Циклічна група і її властивості. Насправді ми циклічну групу з вами трошки зачепили на минулій лекції. Зараз я дам означення, і ви згадаєте, де ж саме ми вже мали справу з циклічною групою. Означення перше. Нехай же деяка група. Якщо існує такий елемент вже маленький, належить вже великий, для якого виконується наступне, для будь-якого А, що належить вже, існує таке ціле число К, що А дорівнює вже в степені К. То якщо знайдеться такий елемент у групі, що будь-який інший елемент групи є деяким цілим степенем у цього елементу, то тоді група G називається циклічною. А оцей елемент G називається утворюючим елементом, породжуючим елементом. Це синоніми. Генератором групи. В англомовній літературі він саме так і називається – generator. То я його і буду називати генератором. Вже маленький генератор групи вже маленький. Ви можете використовувати будь-які з цих термінів. Я вас зрозумію. Дивіться, дуже часто, коли студенти формулюють мені це означення, оце і оце переставляється і тасується між собою, ну, як завгодно. Ну, давайте подумаємо. Якщо ми, наприклад, переставимо місцями ось оці два вислови, якщо ми зробимо що в нас є, що є такий елемент в групі, і є таке ціле число, що абсолютно для всіх елементів групи, всі елементи групи мають вигляд вже в степені К. Ну, нісенітниця, да? Група складається з одного єдиного елементу, вигляд уже в степені К, але же теж належить же, отже, К дорівнює одиниці. То виходить нісенітниця, група складається з одного єдиного елементу, і він має бути, мабуть, одиничним, бо інакше це не група. Ну, якщо ми поміняємо місцями, квантори ще дуже часто міняються. Отут, наприклад, малюють ось так, а отут малюють ось так. Теж нісенітниця виходить, так? Тобто для будь-якого елементу G знайдеться такий елемент, що і знайдеться таке ціле число, що А дорівнює G в степені К. Ну, звичайно. Візьмемо А дорівнює G і К дорівнює одиниці, то й знайдеться. Ну і так далі. Тобто ваше домашнє завдання – проаналізувати ось оце висловлювання і зрозуміти. А якщо використовується А, то я поміню завдання, і А називати генератором? Ну, пожалуйста, конечно. Именно якщо поміняється. Ну, якщо переобозначити, і здесь поміняти, і здесь поміняти. Квантор поміняється? Еще раз, только здесь понятно. Для всех же принадлежащих групп. Так, сейчас я буду записывать. Существует и существует. Для всех же, что належит же, да. Существует А принадлежащих же и существует К принадлежащих целых. Такое что? И такое что? Ж равно А в субъекте. Можно что-нибудь решить? Якщо просто для всіх существує, то мені не знаю. Тоді будь-яка група буде циклічною. Я візьму А дорівнює G, К дорівнює одиниці.
вже будь-яка група, згідно цього значення, будь-яка група буде циклічною. Зрозуміло, я відповіла на це. Тому, коли ви отут хочете щось поміняти, то дуже добре перед цим подумайте. І не зазубрюйте його просто, як якусь мантру. Бо якщо не буде розуміння, то обов'язково десь щось переставити. О. Так, якщо до цього означення питань немає, то нагадайте мені, де вже ми мали справу з циклічною групою? Минулого разу. Правильно. Коли ми... От я зараз це і запишу в вигляді прикладу. От коли ми візьмемо вже довільну групу, візьмемо довільний її елемент і розглянемо підгрупу, породжену цим елементом. Так? Як виглядає оця підгрупа? Що це таке буде? Це будуть всі елементи вигляду вже в степені К за всіма цілими К. Ну, ми працювали з кінчиною групою, тому ми не писали К належить С, та нам було достатньо, де К належить від 1 до Н, де Н – це порядок елементу G. Але якщо взагалі К, чи елемент G є нескінченого порядку, то ось отак буде виглядати група, породжена елементом G, і вона, звичайно, за своїм визначенням буде циклічною. Будь-яка група, породжена одним елементом, є циклічною. А тепер фокус-фокус. Я вам дам ще два визначення циклічної групи. Вони будуть не схожі на оце визначення, але будь-яким з них можна користуватися. Це щодо питання, що а я поміняв означення одне слово, а мені знизили оцінку. Ви можете взагалі поміняти означення, але якщо воно буде еквівалентним до вихідного, то я оцінку ніколи не знижу. А якщо ви, наприклад, поміняли оці два слова, то, звичайно, вже оцінка буде знижена. Бо ось таке міняння буде свідчити про те, що ви взагалі не розумієте, про що йдеться. Так. Позначення обіжджу. Група G називається циклічною. Якщо існує такий елемент G, належить G, що G має такий вигляд. G в степені K за всіма K належить C. Будь ласка, можете формулювати таке означення. Воно простіше, воно коротше тут. Не заплутаєтесь в кванторах, але потрібно розуміти, чому оце означення еквівалентно у цьому. Да? Чому вони еквівалентні? Якщо всі елементи групи мають ось такий вигляд, то це і означає, що для будь-якого елементу групи знайдеться таке ціле К, що його можна подати як вже в степені К. І означення 1-2-3, але тільки для скінченої групи. Нехай же група і її порядок, тобто кількість її елементів, вирівнює N. Тоді G називається циклічною, якщо існує таке G маленьке, належить G, що порядок G маленького дорівнює порядку цієї групи. Ну, тут уже, взагалі кажучи, потрібно доводити еквівалентність, наприклад, оцього значення і оцього. Але доводити там буквально один рядочок. Ви можете користуватися для нескінченої групи будь-яким з оцих значень, для скінченої будь-яким з оцих трьох значень, але повинні розуміти їх еквівалентність. Чому, який ключовий момент, чому оце значення буде еквівалентне двом попереднім? Ключовим моментом тут є те, що якщо порядок G дорівнює N маленьке, то елементи вигляду G, G квадрат і так далі, G в степені N будуть різними. І з цього випливає еквівалентність цих значень. Домашнє лекційне завдання – довести еквівалентність оцього значення.
значень, і не тільки в цьому випадку. Взагалі, коли я даю означення, можете подумати, а чи можна його якось сформулювати взагалі іншими словами? У багатьох випадках у вас це буде дуже добре тренування, щоб ви вміли не зазубрювати означення і потім губитися, переставляючи терміни або там квантові, а щоб ви вивчали означення саме на розумінні властивості тих об'єктів, які визначаються. Так, сюди більше немає цього визначення. Ну, давайте, мабуть, ще якийсь приклад розглянемо. Чим? Ще один приклад.
Якщо да, то хто у неї може бути генератор? Одиничка. Ну, давай посудимось. Одиничка. Буде генератор. Ну, з одинички, принаймні, додавання, ми можемо отримати всі натуральні числа. Да? Тобто один, один плюс один рівнює два і так далі. Тобто всі натуральні точно можемо отримати. А як нам отримати з одинички від'ємні числа? Да. Добре, ноль ми можемо з одинички отримати? Дивіться, яке в нас там було значення. Ж дорівнює ж маленьке в степені К, К належить З. Да? Так ми визначали циклічну групу. Тут ми поки що перебрали всі додатні степені одиниці. А що в даному випадку буде одиниця в нульовій степені? Це буде одиничка, додана 0 разів. У нас же ж тут додавання, то одиничка в нульовій відносно операції додавання. Відносно операції додавання. Це 0 разів додати одиницю. Тобто це буде 0. 0 ми вже отримали. У нас у цій групі операція додавання. Тобто, коли ми пишемо один у каті степені відносно додавання, то це к разів операція застосована до одинички. Тобто це к помножити на одиницю. Аналогічно одиниця в нульовій відносно додавання. Це 0 разів помножити. Так. А що таке буде тут одиниця у мінус першому степені? Це елемент, обернений до одиниці відносно операції додавання. Тобто в даному випадку це мінус одиниця. Відповідно, одиниця в мінус другій – це буде одиниця в мінус першій і в квадраті. Тобто це буде мінус одиниця в квадраті, але в квадраті відносно нашої операції додавання. Тобто це буде мінус один плюс мінус один. Тобто мінус два і так далі. Тобто використовуючи усі цілі показники степенів, ми таки отримаємо з одинички всю множину цілих чисел. Є тут ще якийсь генератор? І мінус одиниця. Тобто ми можемо написати, що оця група цілих чисел з операцією додавання породжена як одиницею, так і мінус одиницею. І вона все ж таки буде циклічною. Більш того, множина цілих чисел з операцією додавання – це єдина нескінчена циклічна група. Єдина нескінчена циклічна група. Ну тут я маю додати такі слова, які завжди додають алгебраїсти. Єдина з точністю до ізоморфізму. Що таке ізоморфізм, ви ще не знаєте. Але взнаєте на наступній лекції. І тоді я ще раз про це нагадаю. Поки що можете запам'ятати, що, що це єдина нескінчена циклічна група. А що значить з точністю до ізоморфізму? Це буде трохи. Дякую.